А у Вашингтоні у ці хвилини триває міністерська зустріч НАТО, засідання, під час якого члени Альянсу планують ухвалити Чорноморський пакет заходів для стримування Росії. У Держдепартаменті США, де відбувається саміт, зараз прибуває мій колега Дмитро Онопченко. Він з нами на прямому зв'язку. Дмитре, вітаю. Що відомо про рішення з українського питання? Наташа, українське питання тут обговорюють із самого ранку. Перше ж засідання головних дипломатів країн НАТО, а протягом дня їх буде два, якраз і було присвячено всьому цьому комплексу питань. І мілітаризації Криму, і ситуації на Азові, і долі українських моряків, яких утримує Росія, і новим заходам щодо стримування Росії, ну а також взаєминам НАТО з Москвою в цих нових умовах. І ось як питання, які вже обговорили, окреслив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Росія силою захопила український Крим і продовжує укріплюватися в цьому регіоні. Закликаємо Федерацію звільнити українських моряків і кораблі, захоплені в Азовському морі. Ми обговорювали, що ще можемо зробити для посилення безпеки в Чорноморському басейні, і погоджуємо пакет дій, щоб підтримати Грузію та Україну в таких напрямках, як тренінги для військових моряків і прикордонників та обмін інформацією. Ну, ось ви зараз генсека почули, може скластися хибне враження, що все, чим НАТО Україні допоможе, це бути лише обмін інформацією та тренінги. Ну, це дійсно не так, але Столтенберг про це просто не міг говорити, адже питання ще узгоджується, тож він не міг виносити його в публічну площину. Але я говорив щойно перед ефіром із речницею Держдепу Ванесою Екер, і вона мені сказала, вона запевнила, що так, це не початок дискусії. До кінця сьогоднішнього дня має бути сформований і затверджений чіткий план стримування Росії на Чорному морі. Цей план матиме і мілітарний, тобто військовий компонент. І ось, зокрема, що цей план передбачатиме. Для НАТО это необходимо, чтобы защищать вообще эту территорию, потому что это угроза не только для Украины, но и для наших союзников, которые в Черном море. Этот пакет предусматривается, пока они еще это обсуждают, но присутствие натовских кораблей в Черном море. И тоже рассматривается там это присутствие воздушное присутствие НАТО в Черном море. Ну і те, що я тут в кулуарах саміту чую, що мова і про збільшення військової розвідки, і про постійний моніторинг на Чорному морі, а інформацію НАТО передаватиме Києву, і про те, що натівські кораблі мають чергувати у Чорному морі. І все завдяки тому, щоб азовський сценарій в Чорне море не перекинувся, не таємниця. Багато військових експертів говорили про загрозу повторення цього сценарію, про загрозу того, що Росія блокуватиме українські чорноморські порти. Ось як цього не допустити? Просто зараз в залі, що за моєю спиною, і обговорюють учасники Вашингтонського ювілейного саміту НАТО. Наташа. Дякую, Діма. Дмитро Онопченко про міністерську зустріч НАТО, яка відбувається у ці хвилини у Вашингтоні.